Давайте так. Вот, нашла место. Да, красота. Разрезаю. Не знаете, что это? 2 сантиметра. Вот ваш керамик. Знаете, Миша, мы на Петровке, мы как бы проводили. Я розумію, на даному курсі, я просто більше забезпек вже отрізаю, тобто не так. Мембрану, роблю поперечний, проведений сантиметром скальпель, притикаю її. Да. Дальше я вожу, у мене кінцовник, виходить, вожу проведу. Ні, він має, цим він має, він зареєстрований у нас, мастер-клас. Проведу, вожу саму трубку. Знаєте, як робити? Вивожу проводник, підсоєдиняю контакт. Дальше фіксирую за ось ці штучки. Фіксувати? Як ви перевіряєте правильне положення трубки? Правильно перевіряю дихательним мішком. А де он у вас? А дихательный мешок я не взяла, потому что сказали, могу подышать через салфетку. Анестезиологи проверяют нажатием на грудную клетку, да. Есть выдох, значит есть. Да нет, не надо. Руку убирайте.